Реформи судової системи, Служби безпеки України та запровадження накопичувальної пенсійної системи. Це головні питання, які партія «Слуга народу» планує розв'язати до кінця поточного року. Про це напередодні заявив голова політради цієї сили та очільник фракції монобільшості. Ну, за словами Давида Арахамії, концепцію накопичувальної пенсійної системи вже створено, але буде велике суспільне обговорення, адже це питання стосується кожного громадянина України. Судова реформа ж, на думку Арахамії, це клопіт номер один нашій державі. Давайте почуємо. Судова реформа. Судова реформа. Всі знають, що це проблема номер один в країні. Всі там її намагаються вирішувати, реформувати там і таке інше. У нас зараз це питання від президента номер один. Яким чином ми продемонструємо системний підхід до реформування судової системи. Тому що навіть якщо реформувати там правоохоронні органи, правила в країні там і таке інше, врешті-решт всі конфлікти потім вирішуються в судах. Якщо суди, до них немає ніякої довіри, вони не працюють згідно за законом, тоді, в принципі, можна нічого це посередині не робити. Це сама системна реформа. Не хочемо зараз якісь там зайвих обіцянок давати, але точно фокус зараз на великій судовій реформі. В усіх політсилах у Верховній Раді є представники олігархів. Про це заявив голова фракції «Слуги народу» той же Давид Арахамія. За його словами, законопроєкти про олігархів і про підвищення ренти на руду намагатимуться максимально блокувати в Верховній Раді. Монобільшість до цього готується, зазначив Арахамія. Ну і давайте послухаємо коментар. Важкі будуть закони, два найбільше важких. Я думаю, що це питання закону про олігархії, питання так званого закону про руду, там, де багато податків на ренту збільшуються, а рентні платежі це зазвичай сплачують всі фінансово-промислові групи, і, звичайно, вони будуть чинити спротив, я б так сказав. Да? Готуємося до цього, як операція, як така, схожа на спецназ. Яким чином буде воно, ну, зараз не будемо коментувати. Я не думаю, що це будуть якісь там деструктивні рухи в парламенті, але будуть, звичайно, намагатися заблокувати всіма доступними шляхами. Тобто там може бути як процедурний, так не процедурний, так вибивати голоси, купувати голоси, ну, все буде, весь перелік. Я думаю, що це буде найбільше після того, пам'ятаєте, був антибанківський закон, да, завдяки якому там навіть окрему процедуру приймали через закон. От щось на кшталь цього можемо чекати. Долучається до нашого діалогу Георгій Мазураш, народний депутат фракції «Слуги народу». Георгій Георгійович, вечір добрий, раді вітати. Вітаю. Олексій Юрійович, давайте почнемо з вас. Говорить Давид Арахамія про те, що в усіх політсилах в Раді є представники олігархів. Коаліція, хто у вас в Батьківщині? Ну, я, наверное. Хотілося б. Маєте вплив на ЗМІ? Попадати в реєстр? Грошей точно не підхожу. Ну, ви знаєте, якщо серйозно, я коли пана Арахамія слухаю, я не хочу ображати, тим більше, що він, ну, не мов би, лідер там фракції там, чи пари, партії, ні, Корнієнка. Це молоді люди, вони увійшли в політику. І коли вони так спокійно на такі тектонічні теми, там, судової реформи, реформи СБУ, ця пенсійна, ну я завжди, от, ну, а який у вас досвід? От, ну хоча б попрацюй на рівні там РДА якогось, або міськвиконкому, там заступником хоча б, ну якщо не обирають, розумієте? Це дуже важливо, повірте мені, бо розповідати теоретичні байки і показувати презентації чудові, я і сам колись міг, поки мені не набридило, це 15 років, бо я після того вже перестав по цих круглих столах ходити. І я зараз бачу, як це сьогодні стало трендом головним. От якщо якийсь молодий депутат 5 круглих столів за день, за добу там візити не зробить, це для нього день пропав, розумієте? Тому хто проти судової реформи? От пан Мазара, ви проти? Пан Мазара, що точно не проти? Точно, і я не проти. А реформа СБУ? Да я як таку реформу хочу. Тільки що ви під цим розумієте? Скажіть, будь ласка, які критерії цієї реформи СБУ? Ну є ж законопроєкт. І по СБУ, який той законопроєкт? І по СБУ, і по судовій. Якої вам ще реформи не вистачає, казав це один президент. Це вже другий персонаж. Я хочу сказати, після реформи СБУ
у нас перестануть возити 700 тисяч доларів в автівці з Волинської митниці було до Києва. Це перше. А друге, у нас будуть заарештовувати, затримувати до того, чи все ж таки відстежать, кому везлися і кому передаються ці гроші. Серія була цікава. А от до вас запитання. Ви завжди дуже чітко на всіх хитерах всіх поправляєте, що ще там неповних 2 роки при владі наша команда, і не треба так узагальнювати і округляти. Ми ще своє встигнемо зробити. Власне, прес-конференція була дворіччю все-таки присвячена, та, яка була сьогодні. А як ви бачите, більше все-таки досягнень чи недоопрацювань, якщо чесно покласти руку на серце і проаналізувати вашу роботу, як парламентарів, як фракції, яка має можливості, враховуючи її кількісний склад? Не зможу ставити руку на серце, бо тримаю телефон в автобусі. Я поправлю і наших колег, що все-таки 2 роки нашої каденції буде 29.08.2021 року. Я так думаю, що йшлося б таких про усереднених 2 роки, там, тому що вже минуло 2 роки, як вступив повноваження президент Володимир Зеленський, а нам ще належить відзначити, да, 2 роки у 3 повноваження народних депутатів. Я вам хочу сказати про оці підтримати пана Олексія. Мене, чесно, ще з тих часів, коли я там був керівником обласного спорту, я відверто говорю, що мене нудило від тих всіх колег і розумних всяких там, як каже пан Олексій, круглих столів і все решта. Дуже розумно, дуже все там гарно виглядало, а в реаліях зовсім інше. Да? Тобто, або коли приходить людина додому, відкриває холодильники і ніяких там натяків на те, що було в тих діаграмах, не бачить. І ще хочу сказати, трошки вас, можливо, теж розвеселити. Згадаю, один наш колега журналіст, бо я колись сюди, там, з 96-го року в спілці журналістів України, розказував Бувальщину про те, як губернатор Буковини або голова Чернівецької ОДА Георгій Пілипчук, він потім був і міністром, і навдепом, поїхав в гірський район і виступав там перед людьми і каже: парадигма мого виступу, там люди стоять поруч, кажуть: дивіться, який розумний чоловік, але ніхто не зрозумів, що він там говорив. То я б не хотів, щоб наші ці розмови про наші досягнення, там про ці реформи і так далі, щоб не було як парадигма виступу Георгія Пілипчука. Да? Тобто ми сприймаємо, я маю на увазі, що ми це як виборці, да? Тому що я не відірвався від народу, ми сприймаємо простіше. Да? Тобто чи є результати, які ми можемо відчути. Так, як ви в дорозі там. Тобто я пропадаю, да? Пропадаю? Так, почули. Тобто якщо у нас, наприклад, побудували там мости, які висіли з 2008 року повені, це результат. Якщо у нас там, я от їду зараз до Чернівці з Києва, дороги більш-менш нормальні, це результат. А те, що ми розказуємо про реформи, які ми там робимо, одну, другу, третю, п'яту, десяту, ще 20 зробимо, а люди живуть важко, то це не сприймається як результат. Тому нам треба акцентувати. Пане Георгію, ну ми вам дякуємо. Тому, це проводає зв'язок. Ми вам дякуємо, і зв'язок пропадає, і час у нас вже обмаль. Та, якщо дуже коротко, пан Олександр. Ні, пан Георгій, я вас підтримую, я швидко. От він абсолютно правильно каже. От дивіться, є проблема. У нас немає обліку газу. Ще 2,2 мільйони домогосподарств, домівок, не мають обліку газу. Ви знаєте. І ця проблема, їй вже 15 років. Я пригадую, коли я ще міністр. Вона була в 12-му крайній термін, 18-му, 21-му, що зараз ще на 2 роки провели. Я депутат. Я видаю закони. Я сьогодні за своєю ініціативою провів просто нараду просту. От таку, яку я проводив як міністр. На нараді були, слава Богу, представник Міністерства енергетики, НКРКП, Мінрегіону, газовики були, інші, антимонопольний комітет, облгази. Ми годину фахово говорили, і 3 людини сказали: пане Олексію, ми вам, дуже вдячні за фахову непрофесійну розмову, з нами так роки 3-4 взагалі ніхто не говорив. Всі говорять гасовими реформи, але ніхто не розуміє, як вибудувати правильну карту дорожню, щоб воно спрацювало, хоча ми не дійшли консенсусу. Це для мене чи не найбільша була оцінка за останні півтора року. Ви про те, що, певно, старі обличчя також необхідні, не лише нові. Я не знаю, хто там старі, не вони будуть вирішувати, хто там старі чи
чи нові люди, виборці будуть вирішувати, розумієте? Давайте Георгія Георгійовича відпустимо. А пане Мазурашу, вам дякуємо. Гарної дороги. Дякую. Спасибі, що долучились. Георгій Мазурашу, народний депутат. Вас з повагою, пане. Фракція «Слуги народу». Ну, отак.